Я вільний. Я мрію. Я живу. Я щаслива. Я люблю. Співай про свободу. Співай про життя. Співай про любов. Співай у 7-му сезоні музичного телевізійного конкурсу «Квадрат успіху». «Квадрат успіху» – 7-й сезон. Телеканал «Алтава» та музична програма «Квадрат успіху» точно знають, що молодим співакам час показати себе. Встигни заповнити анкету до 15 листопада. А вже 29 січня ми чекаємо на тебе в Ресто-клабі «Подіум». Заповнити анкету учасника ти можеш за цією адресою на офіційному сайті «Лтави» та у соціальних мережах. Квадрат успіху. 20 років з любов'ю до свого українського. Доброго ранку, шановні друзі. Програма «Ранок на Алтаві» триває. І не дарма в нашому ефірі щойно з'явився ролик, який ми тільки-но переглянули, присвячений 7-му сезону проєкту «Квадрату успіху». Тому що зараз про цей проєкт ми будемо говорити з гостями нашої студії. В гості до нас сьогодні прийшли керівник проєкту, заступник директора телекомпанії «Алтава» Наталія Іванченко та продюсер конкурсу і ведуча Юлія Стемковська. Доброго ранку вам! Вітаємо в нашій студії. Ми раді вас вітати. Ну, все починається з ідеї. Як виникла ідея? От ми вже говорили про те, що цьому проєкту практично 20 років. Якщо ми повернемось туди, у 1997 рік. Як все починалось? Я прийшла на телебачення головним редактором, і мій старший син сказав: «Мама, на Алтаві немає музичної молодіжної програми. Думай, мама!» От таким чином мама придумала «Квадрат успіху». А чому «Квадрат успіху»? Чому «Квадрат»? Так, да. Взагалі. Значить, на той час було страшне засилля російськомовних пісень у теле- і радіоефірі. І на українському телеканалі з'явилася програма «Територія А», яка, власне, першою почала в Україні давати шлях українській пісні. Безперечно, ця ідея дуже сподобалась, і так у мене асоціативно склалося, що ми будемо, поки що, ми починаємо, ми будемо маленьким квадратом успіху на великій території А. Ми дуже співпрацювали з цією програмою, зустрічалися, їздили на їхні презентації, зустрічалися, запрошували виконавців. Програма була велика по формату, вона майже годину тривала в ефіру, півгодини вона присвячувалася полтавським виконавцям, першим нашим зірочкам, і півгодини приблизно у нас займали майже українські виконавці, які ми їм теж давали на своєму каналі можливість бути в ефірі. Ну, ось так і народилася по сходиночках. Ви в цьому проєкті йдете пліч-о-пліч з Юлією. Взагалі, я хочу сказати, наголосити на тому, що тоді, коли придумалася ця взагалі ідея, то не було жодного, навіть в Америці тоді ще, ні «Голосу», ні «Х-фактору». Розумієте? Тобто такого масштабного, масштабного проєкту не було. І особливо, розумієте, просто Полтава, вона ж невеличкий регіон. Якби ми були на більш високому місці, мегаполісі десь розвивався цей проєкт. То я думаю, що ми б... Ну, Наталія дійсно... Іванченка була першопрохідцем у цьому питанні вже. Ну, ми завжди підкреслюємо, коли збираємо своїх виконавців, завжди. Тому що приходить молоде покоління, вони не знають, вони думають, що ми повторюємо за усіма центральні проекти. Ні. Це вони «Квадрат успіху» з'явився раніше від «Х-фактора», від «Голос України», від всіх шоу-конкурсних талант-шоу, від всіх «Квадрат успіху» з'явився фактично першим. Тому що територія А конкурсів не проводила. Це «Квадрат успіху» почав не лише пропагувати, а ще і вирішив підтримувати молодих виконавців. Так. Тому що це дуже важливо дати можливість показати себе, вийти на якусь першу таку сцену. І більше того, чому для молодих виконавців важлива участь саме в телевізійному проєкті, от на регіональному навіть рівні? Справа в тому, що
наші виконавці потім їздять на різні конкурси. Угу. І дедалі більше з кожним роком вимогою ставало на конкурс «Покажи відеороботу». Людина, якщо в неї немає відеороботи, вона не, ну, фактично дуже часто не може взяти участь. Маючи презентацію, да, маючи участь, відео про участь у проєкті, багато наших виконавців, вони потім нам дуже дякували за те, що все-таки завдяки «Квадрату успіху» вони виходили на конкурс, вони ставали відомими вже не лише на теренах Полтавщини, а й в Україні. Ну і досвід, так, за все. Але так. Давайте... Повернемося, до «Квадрату У». Невеличкий сюжет про те, взагалі, як це було. От я просто хочу зробити маленьку прелюдію, що багато майбутніх учасників 7-го сезону «Квадрату успіху», багато наших глядачів зараз народилися пізніше, ніж народилася ваша ідея «Квадрату успіху». І от від них лунає запитання, що це за проєкт, і якщо це 7-й сезон, де попередні 6 можна подивитися, так? Ну, зараз трошки подивимося. От зараз якраз сюжет, який ми переглянемо, екскурс такий і буде, дасть відповіді на запитання, так? Так. Дивимось. Люби своє, українське! Телевізійний конкурс виконавців сучасної української пісні «Квадрат успіху» – це потужний поштовх для вокалістів Полтавщини. Бути почутим – найбажаніша мета усіх тих, хто тримає мікрофон. Я не думала, що цей конкурс такий демократичний, що я зможу просто так прийти і попасти сюди. Телеканал «Алтава» та музичний проєкт «Квадрат успіху» надають можливість випробувати силу свого голосу в телевізійному ефірі. Кастинги, прямі ефіри, смс-голосування і апогей усіх відбіркових турів, гало-концерти на великій сцені нашого міста. Це ті етапи, які з 2001 року проходять учасники. Для багатьох цей конкурс перший у житті, для декого черговий, але без сумніву стає одним з улюбленіших. Це все, цей адреналін перед концертами, це просто так чудово, не передати це словами. У 1997 році «Квадрат успіху» провів свій перший хіт-парад виконавців. Катерина Торянок, Оксана Сергієнко, Євген Москаленко та Ната Сокуренко стали першопрохідцями в ефірі телеканалу «Алтава». Кількість учасників росла, і керівнику проєкту Наталі Іванченко прийшла ідея організувати для починаючих виконавців окремий конкурс. Люби своє українське! Так, у наших співаків з'явилася величезна можливість прозвучати на всю Полтавську область. Музична історія програми збагачувалася з кожним роком. Фіналістами відбіркових турів ставали в різних номінаціях – хіп-хоп, рок та естрадний вокал. Вікторія Камос, Марія Нікуліна, Яна Соломко, Лілія Таран, Наталія Камос, Ольга Олександрова. Ці дівчата, за оцінкою глядачів, стали абсолютними переможцями різних сезонів конкурсу. Хто ж стане переможцем 7-го сезону? Я хотів би, щоб просто люди дивилися і любили саме полтавську музику, щоб вони знали полтавську музику. Переможцем «Квадрат успіху» стати нескладно, коли співаєш з душею і любов'ю до свого українського. Ми всі разом зараз заворожено переглядали цей сюжет, зрозуміли, вкотре усвідомили, що «Квадрат успіху» – це проєкт, який відкрив дорогу на велику сцену багатьом-багатьом виконавцям, які зараз відомі всій Україні. Ми побачили в ролику, в сюжеті багато дітей, у яких уже є свої діти, я хочу сказати, знайомих облич. Так. Декого взагалі не впізнати, хоча зараз це відомі на всю Україну виконавці. В «Квадраті успіху» так. Брали участь і Лілія Таран, і Яна Соломко, і Данило Ревик, Андрій Кудінов, Семен Рязанов, Валерія Кібенко, Ольга Олександрова, яка зараз в Києві працює, активно розвивається, Джойра. Хочеться поговорити про цих випускників. Дієнко також зі своїм «Лондон Хілом», і Олег Кінзов. До речі,
ми коли записували ролик для радіо «Ваша хвиля», і я прийшла на студію, до речі, Паша, принципова зміна також, ж випускник «Квадрат успіху». І ось ми приходимо до нього на студію, там Олег. Я кажу: «О, Олег, привіт, привіт, треба записати ролик, без проблем». Хоча він зараз дуже велика зірка, також в Києві, в українському шоу-бізі. І розумієте, вони пам'ятають ось те, з чого все починалося. Так, «Квадрат успіху». Без проблем. І записую мить цей ролик. І я дуже їм вдячна, знаєте, можна зірку зловити і забувати, звідки. Тому що так, коли ти виїжджаєш у Київ, то рівень росте, і звичайно, що Полтава стає для них, вже, скажімо так, не таким потужним і високим рівнем. Але я дуже вдячна їм за те, що вони завжди, ось коли навіть перший ролик ми подивилися, коли я зателефонувала і сказала: «Зніметесь?» – знімусь. Ось я тому дуже з цього приводу рада. Дуже гарний ролик, до речі. Поговоримо про нього, як виникла ідея, зйомки. Це Юля. Юля, взагалі я хочу сказати, що я просто надзвичайно щаслива, що всі ці роки була в квадраті Юля. Вона взяла, коли прийшов квадрат у її руки, оце стала надзвичайно популярна програма. І сьогодні Юля вже не на конкурсах, не просто ведуча і редактор, вона продюсер. І я з легкістю і з щастям передавала їй всі ці повноваження продюсера програми, тому що весь тягар організаційної роботи тепер лягає на неї. Хрупке плече. Чесно, знаєте, як кажуть, якщо в тебе вірять, то ти віддаєш вдвічі більше. Ось тому я також вдячна за те, що коли я взагалі прийшла на студію, мене повірили. Ось, і тому мені дуже хочеться, і я дуже з великим задоволенням роблю, тому що я вірю в те, що я роблю. І коли мені подобається те, що полтавські ми виводимо наших зірочок на професійний рівень, і вони живуть поряд з нами. І потім можна сказати, я завжди це кажу, що я з ним сидів з однією партою, а я з ним там гуляв, тому що... А я приймав участь в квадраті У. Так. Взагалі просто. І ми дуже здружуємося з усіма, і виходить дуже гарний проєкт. Ну і, звичайно, хочеться, щоб їх побачив весь світ. До речі, можливо, хто не знає, телеканал та виходить онлайн, і тому можна в ефірі дивитися всьому світові. І я завжди їм кажу, та вас побачать, головне силочку, дайте. Давайте про сьомий сезон, перш за все. Сьомий сезон у нас святковий, можна сказати, причачений 20-річчю. Щасливим сезоном. Зараз ми приймаємо, перш за все, анкети, які приймаються до 15 листопада. У вас є час. Наголосимо. 15 листопада чекаєте на заявки. Вже багато заявок, вже багато різних пісень. Я вже кажу, що це буде дуже потужним, тому що вже обирають такі пісні, знаєте, сильні. Тільки українська пісня. Тільки українська пісня. Дуже принципово. «Квадрат успіху», на відміну від багатьох інших проєктів, знову протиставляю, 20 років тримає чітко одну і ту лінію. Це українська пісня. Підтримуємо своє, люби своє українське. Це наше гасло. Хто це придумав? Гасло, люби своє. Ми вже не пам'ятаємо. Але суть одна. Це таке. Іноді нас просто умоляють. Ми можна другу пісню там англомовну чи російськомовну? Ні. От ні і все. Це ваша позиція. Да. Це позиція. Таким чином ми говоримо, що у нас є своя пісня. Ми патріоти. Ми повинні просувати українську пісню в ефір. Молодь повинна гордитися тим, що є пісні, ми співаємо своє. І сьогодні, в принципі, з одного боку кажуть, що не вистачає українських пісень саме для конкурсу. Погано шукають. Кажуть, що для розкриття голосу не вистачає. Це не так. Тому що конкурси можна брати і народні пісню в сучасній обробці, і те вона буде звучати сучасно. Так, Яна Соломко у нас перемогла. Будь ласка, з дощечкою своєю. Дощечкою, це була просто бомба. І сьогодні народилося за останні, особливо, як ми кажемо, пісні війни, народилося стільки прекрасних пісень, стільки авторських пісень, що можна брати в репертуар ці пісні, виходити з ними на конкурси, на сцену.
повинно бути внутрішнє це бажання співати українською. Не так, не лише для конкурсу, не лише, не так, що я співаю російською, вийшла на конкурс, відспівала, і далі ні, ми хочемо, щоб це було тут всередині, це неслося далі. Чому я запитала про цю фразу? Тому що це гасло «Люби своє українське» вже живе своїм окремим життям. Так. Це правда так. Наскільки нам відомо, в цьому році є авторські пісні, так? Будуть, так. Будуть. І естрадний вокал, так? Тому що минулі сезони був не тільки естрадний вокал. Так, були різні номінації. Рок, хіп-хоп, реп і, звісно, естрадний вокал. В шостому сезоні ми вирішили трошки відійти і зробили лише естрадний вокал, оскільки ну, перш за все, рокерів чомусь поменшало, якщо чесно. Якщо я пам'ятаю четвертий сезон, то лише рок-групи були. Там тоді мала бути така номінація. Так, так, так. Зараз трохи менше. Ми свої фестивалі з'явилися. Багато, так, багато своїх фестивалів. Але, ви знаєте, я думаю, що якщо буде велике бажання, то може проведемо все і можна влаштувати для року. Так, і ще я хочу сказати, що ми запрошуємо і хіп-хоп виконавців, тому що це танцювальна музика, не реп, а хіп-хоп, тому що там багато є, де проявляється вокал. І тому без проблем. Мене запитували, і дуети також можуть отримати. Заявки приймаються, заявки надходять, їх багато, переконані, буде ще більше. Так, що далі? Підкреслимо, заявки приймаються ще раз до 15 листопада. Тому, будь ласка, поспішіть ті, хто роздумує, вишукує пісні. Навіть якщо ви чітко не знаєте ще дві пісні конкретно, які ви будете співати, можна вказати, я думаю, одну пісню і другу, яка може бути замінена, тому що буде попередній кастинг. Але заявку треба подати вчасно, тому що після 15-го за умовами конкурсу заявка не буде. Немає часу роздумувати, найголовніше, усе ж безкоштовно. Так. Ми маємо зробити наголос на цьому, тому що я думаю, що це один із тих стимулів, які, я думаю, вже зараз можна заповнювати. Мають зіграти важливу роль. Відміну від інших конкурсів, тут немає вступного внеску за те, що ти береш участь в конкурсі. І до речі, я хочу сказати, що «Квадрат успіху», ви знаєте, трохи ліричний відступ, але він справжній. Ось чесний. Чесний, це вже друга лінія. Я за що говорю? За те, що коли виконавець приходить до нас, ми ось його зустрічаємо таким, яким він є. І показуємо, яким він є. І намагаємося розкрити те, що є всередині нього, справжність його. Розумієте, в інших конкурсах я скажу, що більше вже вигадують образи, історію попередню. Цього немає, тому що я вважаю, що кожна людина індивідуальна. Можливо, на певному етапі вона ще не досягла якогось там свого апогею, слава Богу, тому що вдосконалюватися треба з кожним роком. Ось, але ми ось шукаємо саме ось ці справжні голоси. Ну і чесно, звісно, чесно, що за питання? Це навіть не запитання, це констатація факту. Яким чином буде відбуватися попередній кастинг і далі голосування? Так, ми цьому, взагалі вся ця програма, скажімо так, вона розбита на 6 місяців. Нашим виконавцям завжди щастить. Ефір телеканалу «Тава» просто за голову береться. Тому що півроку іде ротація всіх наших фіналістів. На вулиці починають тебе впізнавати. Ой, то це найголовніше. Так, в ефірі телеканал «Тава». Ось після 15 листопада, як тільки ми усі списки зберемо, почнеться, я називаю це предкастинг, попередній відбір. Тобто на студії телекомпанії «Тава», у студії нашого Петра Сливки, так, ми відберемо тих, хто пройде в телевізійний ефір. Тобто тих, кого побачить журі наше. Про нього ми трохи далі поговоримо. Ось, вже вони вийдуть тоді в телевізійний ефір. Ось тут починається найцікавіше. 29 січня у Ресто-клабі «Подіум». Усі гарні, усі на сцені, всі хвилюються перед журі. Журі хвилюється. Також їх вони обирають. Тих, хто йде далі в смс-голосування, тобто в ротацію на ефір, і де відбувається смс-голосування. Далі слово за глядачами. Добре. Про журі давайте. Хто буде журити?
хто в складі Знаємо, журі. Знаємо, що справжні професіонали своєї справи. Абсолютно. Взагалі, кожні сезони були різні журі. Цього разу ми вирішили четверо, тому що ж, ну, квадрат, розумієте? Ця ідея буде протягом всього нашого конкурсу. Сьомого сезону. Згадуючи 20 років з любов'ю до свого українського. Тому так. Буде, по-перше, це буде Євген Дудник, тому що він директор музичної школи, як розумієте, професійна людина, зі слухом все в порядку. Він дивиться і аранжування, і, звичайно, ну, безпосередньо вокаліста. Потім буде Олена Бугай, вона завідувач вокального відділення музичного училища. Тобто, знову-таки, професійний член журі, від якого вона... Почує дехто, яку ноту. В шостому сезоні ми працювали з нею, вона дуже сильний член журі, ну, і дуже такі гарні поради. Це ще участь у конкурсі, коли такі професійні журі, це безперечно ще і допомога виконавцям. Навіть ті, хто далі не проходять, але для них це теж... Почути коментарі. Почути такі коментарі дуже сильних фахівців. Ну, тому, що буде буде живий звук, і це дуже важливо, щоб... Звичайно, завжди живий звук. Я терпіти не можу фонограм, чесно скажу. Я взагалі вважаю, що не треба виходити на сцену, коли ти співаєш під фонограму. Ось, і третє – це заслужений артист України Валерій Соколик. Це він завжди був з самого початку у нас, він голова журі. Завжди був, розумієте, там за плечима має такий великий досвід, що просто-напросто його поради, я думаю, прислухатися необхідно молодим починаючим виконавцям. Ну і найголовніше, це кожного сезону ми запрошуємо імениту зірку. Так, у нас була Яна Соломко, Лілія Таран, переможниці. Цього разу Артем Лоїк. Чому його? Тому що, ви знаєте, я коли послухала його пісні, мені дуже сподобалася одна з пісень, де він сказав, що молодь наша, вона інертна і сидить на місці, а потім вже щось вимагає від когось. І ось щось треба підняти свою п'яту точку. П'яту точку. Так, так, так. І щось робити. Ось. І ви знаєте, ось я сказала все. Мені треба, щоб він був у журі. Тому замотивував цю молодь. Замотивував. Він пише дуже сильно, тому особливо той, хто прийде з авторськими піснями, я думаю, що перш за все Артем Лоїк має звернути увагу на них. Ось таке в нас буде журі. Маю надію, що дуже журі сурове. Дуже професійне. Журі визначить, за кого потім будуть голосувати наші глядачі. СМС-голосування, вже новітні технології для цього застосовуються. Так. А от раніше все було трошечки по-іншому. І так зворушливо, коли ми про це говоримо і про це згадуємо. Так, я Наталі просто розповідала, що коли був перший такий СМС-голосування, і тоді вже в Києві звідусілів надсилає СМС на номер такий, ти голосуй. І я тут думаю, у нас ще нема таких програм в Полтаві, треба щось придумати. Я йду до однієї компанії, кажу, давайте мені якийсь такий номер і мобільний телефон, щоб туди приходили ці СМС. Добре, і вони мені дають такий старенький телефон, і туди приходить лише 10 смс. Ну, пам'яті тримається. І щоб ви розуміли, я сиджу в інституті на парі, і вона пілік-пілік-пілік, і я бігом у блокнот, і голоси записую, стираю ті, і вони нові, щоб ви розуміли, в день по 100 голосів приходило. Тобто я буквально жила з цим телефоном. Зараз... Дякую прогресу. Да. Це вам не сучасні смартфони. Так, зараз також будуть надсилати СМС-повідомлення. Але вже буде рахувати бази даних, компанії. Спеціальна програма. Ну, це було в першому. Взагалі, вже останні сезони, то вже там... Так, звичайно, вже прогресивні компанії. Під час шостого сезону були прямі ефіри з учасниками «Квадрату успіху», цікаві інтерв'ю. Все це також буде? Абсолютно, звичайно. Як же ж наших зірочок будуть пізнавати на вулиці, якщо не буде таких ефірів? Звичайно, нехай вже готуються виступати в прямих ефірах і давати інтерв'ю. Багато інтерв'ю. У нас велика, до речі, ще один такий досить вагомий плюс. Так, так, так. Велика команда, яка зараз працює в «Квадраті успіху». Ті журналісти, які будуть працювати, вони будуть працювати з ними. От, до речі, інтерв'ю. Дуже цікаво, чим зараз займається команда «Квадрату успіху». Тому що, ну так, може комусь здатися, ой, там поки надходять ці заявки, і все розпочнеться тільки, мабуть, 28 січня. Але насправді зараз така масштабна підготовка триває, так? Що робите?
чим займаєтесь зараз? Ну, взагалі збираємо анкети. Якщо чесно, то ми, ну, зараз відбувається організаційне питання. Так. Тобто продумається перш за все те, про що оргзустрічі будуть, що необхідно для наших виконавців. Зараз, співпрацюємо ми з візажистами, з стилістами, тому що на сцені, на сам галоконцерт, коли виходять, то вони ж не з тим, з чим прийшли. Так, вже так, з ними ще попрацювали. Ми працюємо, безперечно, підготовча робота із нашими партнерами. Цього року «Квадрата успіху», крім постійних партнерів, а постійний партнер – це управління у справах сім'ї, молоді та спорту. І багато років вони нас підтримують саме в організації, насамперед в організації гала-концертів, тому що це рівень повинен бути. «Квадрат У» зарекомендував себе в Полтаві, всі знають, якщо це концерт «Квадрату успіху», це буде круто. Це планку чудова сцена, це LED-екрани, це світло, звук, це живий звук на, під час концерту. І тому і концерти збирають велику аудиторію, і для виконавців. Уявіть собі, багато людей виходить, дітей, молоді виходять взагалі перший раз на таку сцену. І для них це залишається в пам'яті ось такий рівень. Ми бачили ці очі в сюжеті. Тому от управління у справах сім'ї, молоді та спорту, управління культури долучаються організаційно до проведення гала-концерту. А оскільки цього року ми плануємо його під День Європи, то вони дуже зацікавлені нас підтримати і зробити це на високому рівні. І дуже приємно, що це вже продюсерський талант Юлі. Вона залучила цього року багато нових партнерів, які гарантують нам прекрасні, чудові призи, такі, яких навіть не було в попередні роки. Це просто... Ні, ну, треба це, сказати... Да. Це цікаво. Я називаю арт-директором Дмитра Важка. Так, насамперед він знаходить партнерів і безпосередньо подарунки цього року. Ну, такі, що й мені хочеться заспівати. Чи складно продюсувати і проводити конкурс, напевно, одночасно? На свої плечі взяти. У неї є хороша підтримка. У продюсера є свій продюсер. Юлії Башко є арт-директор Дмитро Башко. Так, ну, давайте до подарунків, тому що... Мені цікаво, що в тебе особливо подарунків. На що можете розраховувати учасники і переможці? Учасники, перш за все, це запис пісні на Tato Music. Тобто, принципова зміна. Паша Журавльов, про якого я казала, він зголосився записати пісню. Потім зйомка відеокліпу. Ось той ролик, який ви бачили на початку, то знімав Максим Кривошеєв. Він дуже відомий оператор, відеограф у нас у Полтаві. І він, звісно, зніме кліп. Ну і найголовніший наш партнер в плані подарунків – це Coral Travel. Путівка до Європи, до Дня Європи. Співайте, дівчатка! І от тут я подумала, і чому я не співаю? Я знаю, хто може заспівати. Є ще час підготуватися, подавай заяву. Так. Давайте ще для тих, хто нас зараз дивиться, для тих, хто, можливо, в роздумах і думає, хоче, але щось його зупиняє, давайте ще раз оголосимо правила, так, тому що є певні правила, є певні або обмеження, або навпаки. Умови, скажімо умови, так. І заохотимо і гала-концерт. Хто потрапить до гала-концерту? До гала-концерту у нас потрапляють усі фіналісти, кого обрало журі. Тобто 29 січня, кого обере журі, вони вже автоматично стають скільки учасниками гала-концерту. Скільки це учасників приблизно? Ну, давайте по минулому році, тому що зараз я не знаю, як воно складеться, але минулого року було 16, якщо я не помиляюсь, 15 учасників. Концерт, але крім них, ми запрошуємо завжди на гала-концерт, і ще особливо в цьому році, тому що це буде 20 років проєкту, ми запрошуємо наших переможців попередніх років, наших фіналістів, тих, кого ми можемо, як кажуть, дістати, тому що не всі зараз тут, в Україні навіть. І це такі гарні, теплі і яскраві зустрічі, тому що ті, хто стежить за проєктом, вони мали змогу в попередніх концертах побачити Яну Соломку, вже зірку Яну Соломку. От точно так же Лондон Хілл, ну тепер, мабуть, ми з ним не зустрінемося, вони за кордоном. В цьому році будуть зірки, будуть відомі випускники «Квадрату У». Так, на яких можна так, подивитися звичайно. Особисто, звичайно. На власні очі. І, звичайно, ті, хто
сьомий сезон прийдуть. Тому давайте за умови. Умови, так. Взагалі все дуже просто. Мені інколи здається так, да, треба ще щось придумати. Так. Вік учасників 15-30 років. Тере. Так, і дві україномовні пісні. Ну, звісно, щоб якісна мінусовка була. Ну, ось. Дівчата, і все. Подавайте заявку до 15 листопада, так, потім в прес-клубі «Подіум» 29 січня. Да, так. Відбувається ще конкурсний бум. Ну, кінець листопада, початок грудня, тиждень на пересічі двох місяців, це буде тут підказка. Побачити з учасниками, так. І вже потім. 29 січня відбудеться найголовніша подія січня у місті Полтава і взагалі Полтавщини. І, до речі, що хочу сказати, можливо, це декого мотивує. Ви ж розумієте, що мені здається, взагалі Полтава – це єдиний канал в усій Україні, хто має такий конкурс. І це єдина можливість бути почути на всю Полтавську область, я вже мовчу про весь світ, через онлайн, на всю Полтавську область. І область. Тому ми запрошуємо також, не вважати, що це лише полтавське, ми запрошуємо учасників із районів. Для мене, я вам чесно скажу, дуже приємно, коли, я пам'ятаю, Валерій Кучерявий прийшов. Так. Розумієте? З Чутового. Таке світ, така світла дитина, розумієте, він такий смарагд, жив у невеличкому селі. І ми приїхали зі знімальною групою, пам'ятаю тоді у школу до нього. Всі дітлахи збіглися навколо, розумієте, все. Зірка номер один, він там у себе. І ось для мене це найголовніше, коли по селах, розумієте, не лише в міському будинку для 10 людей виступати. Ми знаходимо виступати. Таланти, справжні таланти. І їх бачить, так. І як тільки, ну, бачить їх телевізорі. Їх чують. Найголовніше. Так. Як тільки, ну, побачить їх в телевізорі, одразу змінюється навіть ставлення до них. Вони стають, знаєте, ось... Це вже медійне обличчя. Медійне обличчя, впевнені у собі. Це найголовніше. Якась репутація, якийсь, можливо, навіть авторитет. Ну, от ми заговорили про вік. Мені дуже цікаво, вже є якась тенденція щодо віку учасників? Чи це молодь більше? Чи, можливо, навіть і багато людей, яким там 30 років відправляють заявки? Є якась тенденція така вже? Помітили? Ну, взагалі, якщо чесно, усі у рівних завжди у нас. Ми навіть, коли відбірковий тур, день зйомок, ми розбиваємо на етапи. Тобто, раніше в нас було навіть 11-річні, я пам'ятаю, Стас Зубер і Кудінов, такі маленькі хлопці. Просто у нас по умовах не було, але ми не могли відмовити. Ну, коли вже приводять дитину, воно отаким очима дивиться і плаче, якщо йому відмовляють, ну... Ми давали цей шанс. Конкурс має подавати крила, а не навпаки. Так, і тому я думаю, ви знаєте, для починаючих виконавців цей вік 15-18 років, це ось такий перший професійний конкурс, тому що це старт. Насамперед, це старт кар'єри, і потім їм набагато легше їхати вже на більш... Пробиватися, так би мовити. Так, у столицю ту саму. Ось, а для тих, кому вже, ну, трошки вони старше, я, ви знаєте, скажу, що це змога бути почутими. Тому що усі творчі люди, вони хочуть, щоб їх чули, і щоб їх розуміли. І ось тому я вважаю, квадрат успіху тут дає такий шанс бути почутим і реалізованим. Це найголовніше, мені здається, для творчої людини. І неважливо, скільки тобі років. Абсолютно, абсолютно. Можна було б і далі про це. Я ще хочу додати, що, от, в принципі, зараз... Взагалі пісенних конкурсів, ну, і в області, там, в місті, і в Україні досить багато. Mm-hmm. Навіть ті, що проходять у Полтаві конкурси пісені. Але там людина виступила на конкурсі, да? Ну, в кращому випадку, якщо це Полтава зняла цей гала-концерт, він двічі з'явиться у нас на телеканалі. Mm-hmm. І все. А далі, ну, є диплом, можна кудись там рухатись, але ти не будеш побаченим і почутим, так як на конкурсі Полтави. І це не просто якісь ефірів. Да. Ні, це не просто якийсь піар. Ви знаєте, я вважаю, що люди мають розуміти, що насправді робить Полтава. Це дуже серйозно. Розумію, ми можемо з вами сміятися, веселитися, але я ще раз наголошую, це єдина телекомпанія, яка в усій Україні, я не беру Київ, яка в усь... Державна телерадіокомпанія, яка безкоштовно робить такі конкурси. Вийти в телевізійний простір,
я вам чесно скажу, це багато коштує, а тут так. Безкоштовно. І якщо люди це розуміють, то це дуже добре. Вони йдуть можливість на конкурс «Квадрат успіху», а конкурс класний, це ексклюзив, і видно, що ви любите цей проєкт. Дуже. І те, що ви робите, те, що виходить в результаті, ну якщо можна так сказати, теж любить вас. Тому що результати і віддачу ви теж це бачите і відчуваєте. Учасниця проєкту, фіналістка, так. Як знала цієї справи. Цьому можна вірити, да. Так. Ми можемо перекреслити питання. Як тобі взагалі участь у «Квадраті успіху»? От я знаю, про що я говорила тільки що. Ну, це дійсно так. Я хочу навіть сказати тих, хто не співає, взагалі дивиться, щоб вони підтримували. Розумієте, це для наших виконавців дуже важливо. Дуже, вкрай важливо, якщо свої ж підтримують. У нас багато років ми потім робили навіть такі окремі, так? Свої в ефірі. Так, свої в ефірі підтримай своїх. Тому що якщо свої не будуть підтримувати, розумієте, то нащо тоді взагалі все це робити? Як сказав Артем Лоїк, піднімаємося і робимо добру справу. І вона завжди дасть результат. Головне – вірити у себе. І майбутнє, я ще хочу сказати нашим учасникам. Ви повинні ловити кайф від того, що ви робите. І якщо ви прийдете до нас і просто-напросто будете отримувати задоволення від того, що ви робите, я вам чесно скажу, це вам плюсик і, можливо, крок до перемоги. Тому що ось усіх ті, хто переміг у нас, ось вони, ви знаєте, ось реально з душею. Ось вийшли, заспівали з душею. І ось, ну, можливо, нехай, можливо, хтось навіть ноти не попав. Це не головне, як виявляється. Ні, головне, головне, звичайно, що ти, Наташа, таке кажеш. Але, а душа? Але коли відчувалося, що, що ну, ось вона живе сценою людина, ну, це, звичайно, додає шансів для перемоги. Коли так. Трошечки не та нотка, це одна справа. Коли немає душі, це зовсім інше. Ну, тут треба, щоб все в гармонії було насправді. Так, так. А це ми про «Квадрат успіху» говоримо, про сьомий сезон, про щасливий сезон, про сезон, який присвячується 20-річчю цього проєкту. «Квадрат успіху» – це наше рідне, ми цим пишаємося. 20 років з любов'ю до свого українського. Це люби українське. Це говорять, шановні друзі, керівник проєкту «Квадрат успіху», заступник директора телекомпанії «Лтава» Наталія Іванченко і продюсер та ведуча конкурсу Юлія Стемковська. Дякуємо. Наші чарівні ранкові гості. Дякую за цю позитивну розмову. Я думаю, що навіть ті, хто були в роздумах, вони вже для себе щось після цієї розмови нашої вирішили. Відправляй анкетку. Я вже бачу. Бачите ці очі, так. Дійсно. Ну, я б прийняла участь. От ще залишилось 14 днів на те, щоб, навіть трішки менше, 12 днів на те, щоб навчитися співати. Діло за малим. До 15 листопада відправляйте заявки і приймайте участь у «Квадраті У».